Богдан, він, це була єдина людина, яка не хотіла мене от прямо при прийомі на роботу. У нього якесь своє було бачення жінки, і я йому не відповідала. Ну, сексизм? Я думаю, що з Богданом це той варіант, так. Ну, я не буду там чітко казати, але ну, я думаю, що це той варіант.